Бійці батальйону «Айдар» затримали 35-річного жителя Вінниччини Віталія Винника, який заробляв гроші на горі солдатських матерів. Він та ще кілька чоловіків представлялися ДНРівцями і вимагали у родичів викуп за українських бійців. Хотіли по 20 тисяч гривень за звільнення з полону. Попри те, що більшості військових вже не було серед живих. Номери телефонів родичів злочинці знаходили в інтернеті, де рідні по соцмережах розшукували зниклих безвісті солдатів. Затриманого шахрая айдарівці передали вінницькій міліції. Він своєї вини не визнає, каже, просто допомагав шукати військових.